Гончаренко-центрі приймають скляні вироби, щоб зібрати кошти на антидронові рушниці для військових. До 30 вересня громадяни можуть принести фужери, склянки, підноси та миски з білого чи різнокольорового скла за адресою вулиця Велика Перспективна 4А. 1 жовтня організатори проведуть ярмарок, на якому реалізують зібрані вироби. Скло, яке залишиться після продажу, передадуть до гуманітарного центру «Територія успіху» і на вторинну переробку. Всі кошти, які будуть виручені з акції, ми передамо на всеукраїнську акцію. Ми зараз збираємо всієї України гроші на антидронові рушниці. Вартість однієї рушниці біля 500 тисяч гривень. Мережа Гончаренко-центрів разом з Олексієм Гончаренко пропонує зібрати на 10 таких рушниць. Тож кожна гривня важлива. Приносьте скло, ми будемо вам раді.